Щогодини 20 українців дізнаються, що хворі на рак. Половина з них не живуть із діагнозом більше 2 років. Таку статистику оголосили під час парламентських слухань на цю тему. Нардепи, урядовці та громадські діячі обговорили, якою має бути стратегія боротьби з онкозахворюваннями в країні. Особливу увагу, на думку профільних експертів та нардепів, слід звернути на подолання раку молочних залоз та шийки матки. Зараз по онкозахворюванню ми на 2-му місці стоїмо. На жаль, раком молочної залози хворіють як і жінки, як і чоловіки. За минулий рік тільки від раку молочної залози в нас померло біля 6 тисяч людей і 113 чоловіків. Ми йдемо до Європи. І щоб якось ці цифри зменшити, захворюваність і літальність від рака молочної залози, в 137 країнах вже... І шийки матки, да. В 137 країнах проводиться вакцинація на папілому вірус у молодих дівчаток.